Рішення про новий виконком Черкаської міськради планують оскаржити в суді. Так вирішила фракція «Самопоміч». Мовляв, зараз над позовом працюють юристи. Нагадаю, на минулій сесії депутати проголосували за новий склад виконкому. На початку засідання фракції «Самопоміч» та партія «Вільних демократів» заявили, що не голосуватимуть за проект, бо той оприлюднили за 2 дні до сесії, а за законом повинні були за 20 днів. Проекти рішень та додаткові матеріали до них надаються депутатам не пізніше, ніж за 10 днів до відкриття чергової сесії, не пізніше, як за 3 дні до чергового пленарного засідання, а у виняткових випадках – не пізніше, як за день до сесії. В чому винятковість рішення з розгляду питання про внесення змін до регламенту – незрозуміло.